У маєтку 1840 року в Удріївцях жили за переказами пани Лозінські, Дмуховські. Останньою власницею була пані Орловська та її син, про якого старожили, розповідали легенди, каже уродженка удріївців Лариса. Коли вже радянська влада прийшла в село і виганяли панів, пані зібралася виїжджати, в неї був молодий син. Панич відмовився навідріз виїжджати з рідного дому. Він залишився в підвалі, чи то він замкнувся, чи то його замкнули. І він до самої смерті грав на музичному інструменті. І переказували, що і досі чутно звуки музики там у підвалах. За її словами, пані Орловській вдалося емігрувати. І її нащадки навіть приїздили в село кількадесят років тому. Із її слів, чи знайшли в підвалі скелет молодого панича, чи взагалі його шукали, ніхто з місцевих не знає. В маєтку за радянської влади була школа. І ця інформація грала б не на користь країни рад. Лариса каже, школу 20 років тому закрили, бо не було дітей, і маєток почав руйнуватися. Особливо, за її словами, дах та перекриття частини будівлі з баштами, добудованими, коли в пана, який уже мав 6 доньок, народився син. За словами місцевого жителя Володимира Кузьмінського, голови громадської організації «Удріївці. Історична спадщина Поділля», дах почав падати з кількох причин. Одна із цих причин – на другому поверсі місцеві жителі якось смажили шашлики та вчинили там пожежу. На другому поверсі загорілося і туди ще влили тонну води. Це допомогло обвалитися верху перекриттю. Йде в запустіння, ніхто нічого не робить, плюс ерозія, вітер, волога і допомагає будинку пропадати. Володимир, Лариса та ще 11 їхніх однодумців створили громадську організацію задля збереження маєтку, який не відноситься до пам'яток історії чи архітектури, але без нього архітектура та історія села втратить, каже Лариса. Хочемо створити тут якийсь центр, щоб тут вдихнути життя, щоб з'явилися якісь робочі місця для людей. Краєзнавець та історик Сергій Єстюнін каже, удріявецький маєток побудований в неоготичному провінційному стилі, як і більшість таких панських садиб. Вони доносять от нам ту епоху, скажімо так, через архітектуру. В нас в області таких палаців, з два десятка то точно є. Вони, скажімо так, мають свій шарм. Із його слів, такі маєтки можна було б об'єднати в туристичний маршрут та заробляти на цьому. Чим більше в нас таких локацій будуть, то будуть вигравати ті ж самі громади, на території яких знаходяться такі об'єкти. Та щоб туристи хотіли сюди приїхати, маєток треба привести до ладу. Володимир Кузьмінський каже, вони взяли об'єкт в оренду на 20 років і планують його зберегти. Крім самого будинку, є ще будівлі на території та парк. Територія парку 4,5 гектари, є два невеличких ставочки, маленьких, дуже великі реліктові дерева, ясінь, каштан. То це в процесі. Грошей ми не знаємо, скільки дуже багато треба, не рахували. Лариса каже, коли оформлювали документи на оренду маєтку, потрібні було близько 40 тисяч гривень. І на заклик допомогти за 2 дні в інтернеті зібрали навіть більше потрібної суми. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.